Доброго дня, шановні друзі, колеги. Шановний голову, перш за все, маю велику приємність привітати всіх присутніх в даній залі, міського голову, депутатський корпус, всіх, хто дотичний до розвитку нашого міста, з святом, з Днем місцевого самоврядування. Побажати всім плідної праці, щоб ми дійсно працювали на розвитку нашого міста. Президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, голові Верховної Ради України Андрію Парубію, голові Кабінету міністрів України Володимиру Гройсману звернення. 1 січня 2018 року закінчується мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Зацікавлені особи називають вільний продаж землі сільськогосподарського призначення ознакою прихильності до ринкових цінностей та до права землян розпоряджатися власним майном. Насправді ж, йдеться про скупку землі за безцінь та перетворення селян на кріпаків. Та поки немає захисту власності та інвестицій грошових коштів, навіть у вигляді кредитних ресурсів, право на продаж землі призведе лише до скуповування земельних паїв великими компаніями та корпораціями. Якщо скасують мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, фермери та селяни будуть змушені розпродавати за безцінь свої паї і піти в найми до нових панів або їхати в найми за кордон. Скасування мораторію – це знищення малих сільськогосподарських підприємств і сімейних ферм. Це безробіття, еміграція, загибель, можна так сказати, сіл і селищ. На підставі вище викладеного депутати Чернівецької міської ради звертаються до вас наполегливою вимогою вжити всіх необхідних заходів для недопущення скасування мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Друге, не допустити створення механізмів, що дозволятимуть торгувати землею сільськогосподарського призначення в обхід мораторію. І останнє, продовжити на 10 років мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні, розробити практичні механізми стимулювання і розвитку фермерського господарства, малого і середнього бізнесу в аграрній сфері. Шановні колеги, я думаю, що всі ці питання добре знають і розуміють, тому я звертаюся до всього депутатського корпусу, щоб підтримали саме наше це звернення. Дякую. Будь ласка, прошу голосувати за основу в цілому. Ілюк Андрій Робертович. За основу. Проект рішення за основу. Прошу голосувати. За 28 рішення прийнято. Будь ласка, Ілюк. Андрій Ілюк, фракція «Свобода». У мене є доповнення не до самого звернення, а до проєкту рішення. Оскільки дуже часто буває так, що Рада голосує якісь звернення, а потім вони не публікуються як повідомлення на сайті міської ради від прес-служби міської ради. Ну і взагалі робота прес-служби більше нагадує прес-службу Народного фронту, ніж прес-службу міської ради. Тому прошу викласти пункт 2 рішення в такій редакції. Доручити відділу інформації та зв'язків з громадськістю міської ради поінформувати мешканців міста через засоби масової інформації про зміст цього звернення та розмістити його на офіційному веб-порталі міської ради. А що тільки мешканців міста? Тож звернення таке, що воно селян захищає. Мешканців. Поставте, просто. Будь ласка, пропозицію мою. Будь ласка, а прошу підтримати. Голосувати пропозицію Ілюка. За 29 рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Дякую всім. За 28 рішення прийнято. Дякую всім за порозуміння. Покажіть по фракціям, будь ласка. По фракціях покажіть, будь ласка. Будь ласка, Гончарюк Іван Дмитрович. Доброго дня, шановні колеги, шановні чернівчани, міський голово, секретар. На жаль, події в країні останнім часом складаються так, що ми з цієї трибуни вимушені говорити в тому числі і про політичні речі, які відбуваються в межах нашої держави. Знаєте, вчора якось так надто прикро наш земляк, ваш однопартієць, проявив себе дуже з негарної і
неправильної позиції, ставши співавтором проекту рішення щодо зняття чи призначення керівників антикорупційних органів через сесійну залу Верховної Ради. Це означає фактичне знищення тих ідеалів, які відстоювалися за часів Революції Гідності. Ми бачимо, що нинішня влада починає активно боротися з політичними опонентами. Коаліція Солідарності і Народного фронту робить все для того, аби якомога менше конкурентів змогли потрапити на вибори до Верховної Ради України. Саме у зв'язку з цим 5 грудня було зухвало, як на нас, здійснено напад на лідера руху нових сил Михайла Саакашвілі. Це збурило громадськість. Ми бачили в Києві, як відреагували київляни на ці події. Вони швиденько, можна сказати, в мобільному такому режимі вийшли на захист не так Саакашвілі, а як тих свобод, які відстоювалися за часів Революції Гідності. Далі наслідком стало те, що під обласною державною адміністрацією 5 грудня почали збиратися люди і вже до нас винесли свої вимоги. І якщо можна коротко, вони викладені в тексті проекту рішення, в додатку сам текст. Я би хотів його коротенько зачитати і прошу колег підтримати. Шановні депутати Верховної Ради України та пане президенте України, ми, депутати Чернівецької міської ради, Чернівецької області, звертаємось до вас щодо якнайшвидшого та конструктивного реагування на незрозумілі, нелогічні, непрозорі і незаконні дії правоохоронців під час так званого затримання лідера руху нових сил 5 грудня 2017 року в місті Київ. Сам факт затримання Саакашвілі та дії правоохоронців, які були здійснені з порушенням правових норм українського законодавства та прав людини і громадянина, є яскравим прикладом так званої розправи діючої влади з інакодумцями, опозиціонерами, опонентами влади і правлячого режиму. Такі, як і попередні дії влади по відношенню до опозиції, є нічим іншим, як злобою і помстою влади за багатомісячну критику дій влади, за боротьбу проти корупції та відстоювання інтересів народу, вимог Революції Гідності. Ці дії державної влади є нелогічними, бездумними і шкодять національним інтересам України та вже отримують негативну оцінку міжнародного співтовариства, дипломатичних представництв ряду держав. Ми, депутати Чернівецької міської ради, звертаємося до Верховної Ради України, президента України Петра Порошенка щодо негайного втручання в ситуацію, пов'язану із спробами арешту Саакашвілі. Закликаємо керівництво держави реагувати на виклики сьогодення та неухильно дотримуватись законодавства, прав та свобод людини та негайного припинення наступу влади на демократію і основні завоювання Революції Гідності. Шановні колеги, на жаль, я кажу, на жаль, ми вимушені виходити з такими заявами, адже, повторюся ще раз, ми стояли під час Революції Гідності за певні людські моральні принципи. Ми відстоювали свободи та права, які той режим Януковича, на жаль, хотів закласти в корінь нашої державності. Так? Ми бачимо, що засновники Партії регіонів активно продовжують справу Януковича і продовжують боротьбу з політичними опонентами. Дякую. Будь ласка, проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Покажіть по фракціям, скільки пане. По фракціям покажіть, будь ласка. На жаль, ми можемо бачити і в сесійній залі, як представники фракції влади не підтримали дане звернення. Тому мені за вас, колеги, прикро, якщо чесно. Дякую. Ми ж говорили про це вчора. Да, я утримався. Говорю. Будь ласка, про скасування рішення міської ради про внесення змін до пункту 4.